Головним сержантом 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» призначили Віталія Аверіна. Він пішов на війну добровольцем 2014 року. Брав участь у боях за Іловайськ, Попасну та Широкіна. Отримав орден за мужність 3-го ступеня. Раніше був головним сержантом одного з підрозділів 47-ї бригади. Віталій Аверін замінив Валерія Маркуса, який написав скандальний рапорт з проханням перевести на найнижчу посаду через незгоду щодо застосування та розвитку бригади. У рапорті Маркус зазначив, що не згоден із систематичним приниженням сержантського корпусу, але не може впливати на некомпетентність офіцерів та захищати інтереси бригади. Командування бригади закликало відкинути конфлікти та образи і згуртуватися перед запеклими боями.